Знай своїх. В Україні створили онлайн-каталог, який допоможе малому бізнесу заявити про себе. Локальним виробникам пропонують стати більш впізнаваними та збільшити кількість клієнтів. Доєднався до проєкту і коломийський спеціалізований магазин «Дротик». Якісний товар, низькі ціни та приємний персонал. Саме так відгукується про магазин «Дротик» покупці. Цей заклад пропонує неймовірний асортимент продукції для освітлення приміщень та декору. Тут можна купити все, починаючи від найдрібніших деталей і до люстр світових брендів. Дуже хороший асортимент в магазині, приємні продавці, завжди все вчасно. Якщо навіть під замовлення треба щось заказати, під замовлення привозять дуже швидко, якісно. Я задоволений. Мені подобаються їхні порівняно з іншими низькі ціни. І також саме основне – це якість товару. Улюблений магазин уже багато років. З задоволенням його відвідую, так як завжди радує асортимент, завжди радує якість товару, завжди радує цінова ціна. До прикладу, сьогодні прийшла обрати собі фітолампу, так як дуже така корисна річ для господинь, які вирощують на підвіконні зелень. А також сьогодні ви побачили новий вид гірлянди і також придбала гірлянду новинку, тому прийшла. Прийшли по світильники, по точкові світильники, маленькі. Вибираємо в зал, асортимент дуже великий, висококваліфіковані спеціалісти. Тут можна загубитися. І ми обрали правильний вибір, обрали цей магазин і вибрали світильник, який нам дуже сподобався, ціни також приємні. У спеціалізованому по електриці магазині «Дротик», який має зручне розташування дорогою з Коломиї до Вербівського мосту, є світильники, кабельно-провідникові товари, електроінструменти, скляні столи, торшери та все для декору вашого помешкання. Тут, кажуть, роблять усе можливе, щоб кожен клієнт залишився задоволений та обов'язково знайшов те, що шукав. Магазин у нас спеціалізований по електриці, тут іде електротехнічна продукція. Ми починали наш магазин тільки з технічною продукцією. Це була кабельно-провідникова, автоматика, інсталяція і так далі. А потім ми з часом вирішили розширитися, і так як розширили саму будівлю, то автоматично розширився асортимент. Приділяємо увагу розширенню асортименту суто у декорації. Тобто це люстри пішли в нас, а люстри, звичайно, тягнуть за собою і лампочки. Тобто все освітлення, яке потрібно до хати. Це починається від початкового, від, як кажуть, як здають серець у експлуатацію будинки, то від серця у нас практично можна закупитися, придбати всю електрику до здачі будинку під ключ. Ми цінимо наших покупців, бо тому що завдяки покупцям існуємо і ми. Це одне питання. А друге питання – покупці цінять наш, тому що у нас продукція завжди якісна, і обслуговування стараємося всім догодити, стараємося увійти в положення кожного клієнта, стараємося воювати завжди з цінами, підтримуємо широкий дуже асортимент від дешевого сегменту до дорожчого, до дорогих брендів, скажімо так, і товар, який є в наявності, дуже багато тримаємо товар в наявності, дуже багато йде ще під замовлення. Ну і от за рахунок того, бренди в нас дуже красиві, наприклад, на рахунок люстр, то і стараємося тримати, як кажуть, руку на пульсі і відповідати сучасним вимогам нашого клієнта. Магазин «Дротик» доєднався до онлайн-каталогу «Знай своїх». Галина Васкул каже, це ще одна можливість стати ближчими до потенційних покупців, розповісти їм про послуги та асортимент товару, акції і новинки, які тут впроваджують. Цікаво донести до пересічного громадянина, коломиянина і довколишніх наших територій, донести цю інформацію, яка надто важлива, тому що люди дуже багато, от ми вже скільки існуємо, Коломиї, наш магазин відкритий з 2004 року, але ще дуже багато людей, хоча Коломия, яка не є велика, то багато людей приходять до нас вперше в магазин, хоча одні другим переказують, що є там такий магазин чи ще, але дуже багато людей, які не володіють цією інформацією. А так як зараз усі через інтернет-мережі всі дізнаються, більшість інформації проходить саме так. Як вважаєте, це добре взагалі, що створили таку цю платформу? Безумовно, я підтримую це і безумовно, я рахую, що це дуже добре. До слова, додатковим бонусом для учасників платформи «Знай своїх» буде професійне просування, адже партнером онлайн-майданчика є Національна асоціація медіа, у тому числі Радіо Сяєво та телеканал НТК.